Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных для страны событиях, комментируем наиболее интересные темы и приглашаем наиболее интересных собеседников. Сегодня у нас очень хороший гость. Это Евгения Кравчук, замглавы фракции «Слуга народа» в Верховной Раді України. Привет. Добрий вечір. А ти перший раз у нас? А вперше з вами, але була вже в ефірі. Так. Хорошо. Но все равно давно не была. Давно, кілька місяців не було. Да. Я, конечно, понимаю про политику, мы тут поговорим, все этого полно, тем можно комментировать сколько угодно. Хотелось бы с тобой лично познакомить наших зрителей больше, потому что ты, на самом деле, ты очень заметная в Фейсбуке. Вот, и у меня есть такое ощущение, что ты там всем руководишь. Потому что ты фракцию там и так, и эдак, там ты какие-то делаешь посты про съезд, участвовал в организации съезда. Ну, короче, по их говорят, как помнишь в советском фильме, стоял у истоков. Вот. А кто-то, вот я твою биографию прочитал, интересно, у тебя биография, ты из медицинской семьи, и там работала, и там работала, и там работала. Я з першого курсу працюю, тому... Да, кем ты считаешь себя в профессии? Я не можу сказати, що я там вважаю політику, як зараз, як професію, але уже, я нарешті пройшов рік, я тільки зараз починаю трошки перебудовуватися, бо, фактично, в серпні, коли ми попали в Верховну Раду, це такий був як холодний душ, і воно, насправді багато чого змінилось. І там ми фактично навіть в Верховній Раді, там трошки в Трускавці, трошки в Верховній Раді вже роззнайомились навіть в самій фракції. Бо ми згадували рівно сьогодні, ми там трошки вчора фальстарт зробили, але рівно рік, як відбувся з'їзд Ботсаду. Там всі його пам'ятають. Да, так ти ж писала. Этот пост вот все передо мною. Я читати його не буду, но ти сказала, що тут що вообще... Рівно рік пройшов, і він дійсно поміняв для багатьох моїх колег життя. Ніхто не жалкує з того, що я читала. Така місія. Скажи честно, когда этот список формировался, сколько народу изначально было, вот когда ты пришла в партию? Ты же в партии была еще давно. Ні, я не, партії як такої не було. Когда она была оформлена как партия, ты же одна из первых там. Я працювала на той час уже керівником медіаофісу «Слуги народу». І я консультувала ще штаб президентський. Я там не була задіяна постійно, але медійні якісь речі я допомагала робити. Там у нас така компанія, яка, в принципі, от зараз там Кирил Тимошенко, заступник голови офісу, Микита Потураєв, теж народний депутат, майбутній голова Комітету гуманітарної політики. Сподіваюся, ми там все проголосуємо в Верховній Раді. І так ми зараз і тримаємося разом, але, звичайно, що розширилась команда. У нас це все фактично з коліс дійсно формувалось, але ті люди, які були з самого початку, з президентської кампанії, вони зараз себе будуть реалізовувати вже на місцевих виборах. Вони там зараз, ми якраз оголошуємо керівників обласних організацій. Да, я тоже читал это. А ты как бы курируешь это направление? Ні, я курую комунікації, тому моя справа, щоб люди знали про те, що відбувається в партії. Тобто ти як була комунікаціонщиком, так і осталась? По суті, так. По суті, замглави фракції. Так, а комунікації вони дуже важливі. Тобто дуже, знаєте, оця зрада розганяється, вона якраз через те, що, може на випередження, там, може щось влада не прокомунікувала. Сьогодні зрада потерпіла серйозний удар, в принципі. В Фейсбуці так точно. Не знаю. Я хочу сказать, что ты знаешь, про что я говорю, да, про знаю. Дениса Казанского. Не тільки четверо людей. Гармаша, просто я их знаю лично, а двоих там просто двое из Луганска, из Луганска, я их просто лично не знаю, но это два человека из Луганской области, два из Донецкой области. Их ввели в состав этой трехсторонней контактной группы. І істерика фактично консультативно, бо там сторони Україна, ОБСЄ і Росія, але консультативно, як представники Донбасу, в принципі, як представники 1,5 мільйона людей, які вимушено покинули територію Донбасу, це дуже правильно. Ми про це говорили вже давно, і Зеленський про це говорив. Но это жесточайший троллинг оккупантов, потому что они-то видели, под словами представителей ОРДЛО, они видели каких-то там чуваков с российскими паспортами, да. А получилось как-то не очень. Так, а це дуже правильно. 1,5 мільйона людей, які живуть там на неокупованій території, хтось
в Донецькій там і Луганській, там, ну, умовно, наші, да, території, яка не окупована, люди, які переїхали в Київ, в різні регіони. А чому? Вони теж мають що сказати. Ні, більше всього, вони ж якраз пострадавші. Абсолютно точно. В них залишили сім'ї, вони там не можуть туди поїхати, бо, ну, їх, я думаю, що цих 4 людей навряд чи можна зараз там буде відпускати в Донецьк. Да, бо... А ти слышала вже реакцію з сторони російських, проросійських? Я відчуваю так по інтонаціям в ефірах деяких каналів, да, що попало в цель. Ти про наших імієш? Так, наших я інші не дивлюсь. Да. Ні, але це теж аудиторія, і люди мають чути в ефірі будь-якого каналу правду. Ну, ти знаєш, як твого президента вже називають в Російській Федерації? Ні, нацист. В курсі? Ну, это рік пройшов. Да, это Соловьев, ну вот эти все товарищи. Зеленский нацист, избиратели. А ты, значит, тогда, получается, член руководства НСДАП. Где-то так примерно. Ну, але мені здається, що якраз отака от махрова пропаганда, вона все-таки не... ну, абсолютно ця маячня, вона, ну, от навіть людям, які там в пропаганді живуть, бо вони, ну, все-таки розуміють, що це російськомовний, фактично, да? Слушай, русских перепрограммировать? Ну і що? Ну, тому це все одно, я думаю, що якесь от його президентство Зеленського, воно досить сильно струснуло. Згадайте, як там одну серію «Слуги народу» запустили, швидко зняли з ефіру, думали потролити, а потім... Да, абсолютно точно. А там далі ж куча, там не тільки часи, там ще хуже в інших серіях. Так що тут, ну, тут як гаряча картоплина, от вони не знають, як... Не, я знаешь почему? Я к тому, что сначала пропаганда была такая, это называется «задушить в объятиях». Есть такой вариант психологический, да? Когда ты говоришь, ты свой, ты наш, мы тебя любим, там Жириновский прыгал от радости, еще какие-то люди прыгали. Да, сейчас просто, а там все в Кремле же решается, что такое Соловьев. Ему просто говорят, что делать там с вещами, да? Они переключили, и сейчас у них другое. Они пытаются там унизить Зеленского, сказать ему, что он там фашист, что он связался с фашистами, что ему надо немедленно, иначе тебе конец. Они прям прямым текстом смертью там угрожала. Клейменова видел, там такой ведущий на Первом канале, говорит, вам конец там и так далее. Я тоже не смотрю, но мне ссылочки иногда присылают. Наверное, но там угар и трэш просто, да? Вот. Но мне кажется, что это неплохо. Ну, в будь-якому випадку ТКГ або має якимось чином працювати нормально, або не має взагалі. А вот есть там шанс, вот подожди, давай так по-серьезному. Есть там шанс хоть на какой-то прогресс? Ну вот хоть на что-то. Вот, ну... Я думаю, що може бути прогрес далі в обміні, бо ми ж не всіх витягнули. Обмін, це навіть якщо це вдасться закінчити, це все одно є сенс. З іншого боку, треба теж дуже бути обережним нашим громадянам, які туди їдуть, там, ясно, з гуманітарною метою, у когось там бабушка, хтось там захворів, щоб вони не стали цим обмінним фондом. Це теж дуже важливо. Бо, ну, так можна безкінечно обмінюватись. Ясно, що там їхні методи і наші методи, вони зовсім різні. Там немає ні закону, ні... Но у них руки не зв'язані, кого хочеш, того і хватаєш. Ми по Криму не бачимо, що ли? На підвал. Якраз от по Криму його ж не було от як в переговорах, да, там санкції, все, але це, ну, там під тиском там, власне, і Америки, і Європи ці санкції були введені саме по Криму, бо це там ясно, там анексія, все. Але фактично немає площадки, майданчика для переговорів по Криму. Ну, зараз Кулеба говорить об этом все время. Да, абсолютно точно. Да. Я теж читала їхні ініціативи, і там, наприклад, Іміне Джапарова стала заступником голови міста. Тоже жирний тролінг, товариші. Да. Вот. І, але, ну, знаєте, тут не може бути, чесно кажучи, в питанні поверненні Криму, особливо, Донбасу, не може бути, знаєте, от романтика, що ми тут все, ми там виступимо з трибуни, все вернеться. Має бути дуже холодний, прагматичний і дуже, знаєте, кампанія стратегічна. Хорошо, вот в чому прагматика трехсторонней контактной группы? И вот в том, что туда вошли действительно независимые люди. Я уверен, что нельзя, допустим, Дениса Казанского или там Гармаша их как-то там приручить или там заставить их проглотить какую-то зраду, как там же пишут, да, их взяли для того, чтобы некоторые пишут.
чтобы там осветить зраду, да, и так далее. Но я просто думаю, что это невозможно. Я просто знаю там и Дениса, его супруга, я знаю их судьбу. Власне, згадайте просто, що було під час кампанії, коли були вибори президента Зеленського. Долар буде по 100, значить, все там, Путін нападе, потім було що там, значить, він маріонетка Коломойського там буде відправляти, потім, значить, прийняли ці всі закони банківські. Тобто вся ця зрада, вона, або там МВФ, щас там все продадуть. Воно якимось чином накаляється, а потім, виявляється, зради нема. И вот это самая болезненная часть, скажем, зрады для широкого круга, да, вот Минской группы и договоренности с Россией, какие-то там переговоры и так далее. Уже, слава богу, сказано, я считаю, что была недосказанность точно, но уже сказано и про, значит, про то, что не будет никаких вот этих вот посиделок. Прямых переговоров. Да, прямых переговоров, потому что Сивоха там говорил. И хорошо, что его нет, значит, в этом процессе никаком. Теперь еще и Казанский. Это вообще просто ужас, фашист там и так далее, враг для них, да. Но кроме обмена возможного, который там, дай бог, чтобы он действительно как-то продвигался, что там можно добиться? Там все одно може бути ще якась гуманітарна місія навіть по КПВВ. От станицю Луганську, все-таки те, що ми там зробили міст і відкрили, це важливо. Бо там, дійсно, просто вмирали ці пенсіонери, старші люди, прямо на цій кладці. Там це ж ужасний цей був міст. Тому, це теж один з великих. Ясно, що надмета – це там врегулювання і там колись вибори, і це надмета, і повернення території. І якби не можна не ставити собі амбітну мету, бо тоді не буде зрозуміло цей горизонт маленьких кроків, до чого йде. Ясно, що там уже кілька разів підтвердили, в тому числі і голови комітетів Верховної Ради, які теж увійшли, розширили склад ТКГ. Костін говорив, він голова комітету правової політики. Жодного закріплення в Конституції особливого статусу, може бути тільки там закон про особливий статус, який регулює там багато моментів. І, до речі, якраз консультативно, от колеги, які там доєдналися, очевидно, там ще буде якась ширша група. Так записано в Мінських домовленостях. Не ми їх підписували, але вони є. Іншого документа нема. Вони якраз можуть цей закон якимось чином давати на нього свої оцінки. Він ще, до речі, не написаний, не знаю, що ведеться в відповідному комітеті робота над ним, але уже є якісь зрозумілі люди, які можуть там говорити свою думку. Безпековий компонент, він ж нікуди не пропав. Ми не можемо проводити вибори. Это первый шаг. Но я уверен, что русские его не сделают никогда, потому что для них это вопрос принципиальный. Они территорию не для этого оккупировали, чтобы ее освобождать от себя. Правда? Так по логике. Мені складно взагалі залізти в голову окупантам, там зрозуміти, для чого вони, там, щоб кровоточила рана, щоб Нет, они хотели, чтобы Донбасс, не Донбасс, а вот эти администрации или их ставленники, любые другие там фамилии, они могут других поставить завтра, этих просто всех убрать. Так и уже было. Да, уже, там конечно, ротация и так идет, да. Но чтобы они управляли Украиной, чтобы они говорили нам, что делать, что не делать и так далее. Це велике перебільшення, що делать, що не делать. У нас все одно є національні інтереси, в нас є президент абсолютно з там чіткою позицією, є парламент. Я собі взагалі не уявляю, щоб там наш парламент, цей склад цього парламенту проголосував якісь там оці зрадливі речі. Але знову ж таки, треба розуміти, ми взагалі хочемо Донбас повертати? Бо дуже багато є там абсолютних критиків, що ні, там навіть не треба говорити, взагалі забудьте, там все, стіна, відгородились. Не попробувати не это, во-первых. Во-вторых, есть один смысл в этом, да, на этих, извините, на этом Минске, нравится, не нравится, но держатся санкции. К сожалению, это так. К сожалению. Абсолютно точно. І якраз дуже під час зустрічі в Нормандії там дуже тонко наша українська сторона зіграла, бо навіть там і Меркель допустила перегляд, що це може бути гнучким документом. Там дійсно, там же ж прописані 2015 рік, там же ж просто по датам уже застаріло. Що можуть бути переговори, там дійсно безпековий компонент неправильно прописаний. Я розумію, що це було дуже там Дебальцеве, дуже складні ці путано прописано, скажімо так, да. І він прописаний не як останній, він, верніше, прописаний як останній пункт. Не до того, як відбуваються вибори, а як останній пункт. І от якраз це найбільше оцей камінь преткновення
під час цих всіх переговорів, і в тому числі під час нормандського формату. Але ми прекрасно розуміємо, що якщо вибори за українським законодавством, бо це всі там конвенції, да, підтверджують, що мають бути проведені за законодавством. Там не можуть бути якісь там збройні, збройні формування, чи там непонятні ці комісії, яким сформовані. Має бути ЦВК, мають бути допущені журналісти. Українські мають бути українські зареєстровані партії, а не там непонятно что. Я не знаю, ты политик, конечно, я в это не верю, что русские на это пойдут, но если уж мы в такие правила игры играем, надо их переигрывать, значит, на дипломатическом фронте. Ну, але ми точно не можемо встать і уйти, грубо говоря. Встать і уйти, і це буде і в тому числі по санкціям. Да, я все понимаю, это чисто реалистичная история. Скажи, пожалуйста, а почему вот до сих пор не поставлена точка в этих очень поганых дискуссиях про Днепровскую воду в Крым? Вот уже администрация, офис президента, вертикаль президентское представительство ВРК сказала нет никогда. Уже много чиновников сказали, типа, когда Крым станет украинским, тогда там будет украинская вода. Нет, так нет, да? Тут, значит, был глава комитета Дмитрий Лубинец недавно, да, я тоже спрашивал, он говорит, я сам голосовал за то, чтобы это запретить, в такое общественное мнение вкидывать, что вот возможно, там мы вот это посмотрим, дадим, но все равно комитет это не дал на голосование в Верховную Раду, не одобрил и так далее. Не кажется ли тебе, что этот вопрос нужно закрыть, потому что он дестабилизирует общество, он приводит к тому, что закидывает через пророссийські канали эти идеи? Я навпаки вважаю, що це би допустило таку можливість, що ми це обговорюємо. Це не стоїть взагалі на порядку денному. От, наприклад, коли ми голосували у Верховній Раді за санкції по соцмережам, це теж, чесно, не мало жодного взагалі впливу. Бо був вже зрозуміло, що є готовий указ, РНБО, СБУ за місяць до того подало, РНБО вже передало документи в Офіс президента, цей указ вийшов. Тобто, ясно, що там певні сили, але це політика, правильно, вони роблять, займаються політикою. Ты же коммуникационщик, ты не видишь тут какой-то пробел в коммуникации, что такая нервотрепка? Воно взагалі не стоїть на порядку денному. Значит, надо пояснять как-то, де воно стоїть, щоб прям это как... Я тебе скажу, где. Я понимаю, что премьер-министр не из вашей фракции и не из вашей партии. Я это понимаю. Но когда премьер-министр 40-миллионной страны говорит такое... Це був його перший ефір, там ще другий, він там був 2 дня на... скажімо так, він трохи просто дав штангу, скажімо так, і він це визнав, і він це зразу пояснив, той же ніч, по-моєму, там вийшов пост, він це пояснив. Тому тут я би не робила. Але, от, наприклад, те, що це важливо саме захистити, там свідчить про те, що 5 червня керівник ООС заявив, що буде в Херсонській Миколаївській області стратегічні об'єкти будуть під охороною, і охорона буде посилена. Бо, ти точно читав, да, що там американські експерти, європейські заявляли, що можливий військовий варіант захоплення цих от каналів. Вот я как раз хочу сейчас, давай, Жень, послушаем то, что Рифат Чубаров говорил, глава Меджлиса в эфире, потом продолжим. Недостаток воды в Крыму может послужить для Путина прикрытием для расширения агрессии против украинского государства. Но это не может быть, знаете, такой причиной, чтобы говорить о том, что вот люди там изнемогают без воды, и поэтому у него не было другого выхода, как, скажем, взять под контроль те территории, откуда поступала вода в Крым, то есть буквально до Каховского водохранилища. Кстати, вчера первый замглавы Меджлиса Нариман Джалялов, который там в Крыму живет, он сказал, что вообще никаких проблем с питьевой водой для людей нет. Проблема у их армії. Так, це проблема і промисловість. Бо це промислова вода, вона використовується для, в тому числі, для сільського господарства, зрозуміло. І в тому числі для заводів, які стоять на севері Криму і теж працюють на русську оборонку. На русську, так. Тому тут якраз треба дуже розрізняти гуманітарну мету і яким вони спеціально змішують. Так, вони змішують, абсолютно точно змішують, але все одно я читала Юрія Смілянського, точно, знаєте, він експерт, що Крим повернувся в 50-ті, 60-ті роки.
все одно, да, через... А це, до речі, тільки доказує, що це все одно, ну, це одна територія. Це ж природне. Це природно навіть Україна. І то, що вони там якісь будуть очищати воду, значить, солену, це, ну, типу, от, з розряду фантастики. Ну, тим не менше. Ну, вот смотри, вот, конечно, там Путин будет, ну, не Путин, может быть, лично, они же знают гибридную всякую политику, будут шантажировать этим, вплоть до там угроз там, наступления с юга. Вот как нам на такие вещи реагировать? В нашей стране парламенту, там, не знаю, ну, в даному случае парламенту. Ну, ООС вже відреагували, вони посилили охорону. З точки зору міжнародної політики, от була зустріч недавно в Берліні нашої делегації і планується в Парижі. Ну, там, не знаю точний день, але на цьому тижні. Це країни нормандського формату, якраз в тому числі, там піднімаються, ну, комплексні питання. Зрозуміло, що Донбас, він завжди, ну, більше, да, там, на жаль, там, ну, не на жаль, ну, так є, не можу сказати, що на жаль, на першому плані, бо там все-таки, ну, такий військовий конфлікт, обстріли. Це більш гаряча фаза. Вона, ну, як відкрита все-таки рана, да, а тут уже ніби як зарубцювалось, хоча, ну, не можна сказати, що... У нас нет. Абсолютно точно, бо є, от я можу з чим от порівняти, я як просто зрозуміла, що відчувають люди, які, да, поїхали з Криму. В моїй групі, бо я голова групи, от, ну, як кожен заступник фракції має групу, і в моїй групі Ліза Богуцька, сама переселенка з Криму, і ми поїхали в Чорнобиль, так просто, ну, з депутатами зібрались, поїхали в Чорнобиль, і нам екскурсію людина проводила, яка жила в Прип'яті на той час, він там був, працював на АЕС, от він... Вот это мой дом. Вот тут мы с женой, значит, ходили в ресторан. Вот отсюда ми вийшли з цього під'їзду. Просто от в чому були, там, з якоюсь сумочкою. І от Ліза, ми коли вже ввечері зустрілися, каже, боже, це точно так само, як ми. Только мы вернуться туда не можем. Я собралась, вони теж не можуть. Да, і вони Нет, но они физически да, хотя бы могут ну, на что-то посмотреть. Я могилу не могу увидеть своей бабушки. Да, абсолютно. І, ну, це от таке, і є все-таки різниця з переселенцями з Криму і переселенцями з Донбасу. З Донбасу люди тікали від війни, від пострілів, від того, що рушились дома, від ужасу, там, то, що відбувається, ужас. А тут свідомий абсолютно вибір. Не брати російський паспорт, не залишатися на цій роботі, це абсолютно кинути свою нерухомість, це абсолютно свідомий вибір. І, ну, ті люди, які його зробили, звичайно, ми якимось чином маємо їх адаптувати, допомагати і так далі. Ми, до речі, от про партію хочемо зробити все-таки Кримську республіканську організацію. Ну, ми тут поки тільки відкриваємо до місцевих виборів ці ячейки, тому, ну, ніколи не пізно. І ми так, ну, в нас є депутат, який сам з Криму, Віталій Бесянил, він так зосередився зараз на децентралізації, там, реформі по всій Україні, тому от я можу, там, користуючись нагодою, якщо, ну, є бажаючі, хто хоче долучитися, допомогти, будь ласка, звертайтесь там мені на Фейсбук, на сайт. Обращайтесь, потому что, например, во фракции «Слуга народа» нет крымского татарина, и да, хотя бы в партии должны быть крымские татары. Вы ж так согласны? Да, абсолютно. Я ж тому кажу, що, ну, ми готові. Нас просто ясно тут за час карантин трошки вибив із таких соціалізацій, бо в нас є громадський хаб в партії, ми там з громадськими організаціями зустрічаємося. Я думаю, що ми там навіть якраз думали, що може нам громадський хаб допоміг, да, щоб зібрати людей, які хочуть працювати, долучатися. Но при этом люди, которые пойдут в вас в крымскую организацию, они же никаких поддержки на выборах не получат, потому что, да, это будет чисто такой гражданская история. Ну, вони, звичайно, будуть голосувати тепер перший раз, от зміна виборчого кодексу, щоб люди, які не мають там постійної реєстрації, ну, як тимчасово, прописки, вони можуть голосувати на місцевих виборах. Це мільйони людей, які були в 15-му році. Не було такого, що боролись за це дуже довго. Да, в 15-му році були позбавлені ці мільйони людей виборчого права. Цього року вони, ну, его отримали. Кстати, про выборы. Я не про местные выборы не буду спрашивать, пока еще рано, да и ни к чему, собственно говоря, у нас канал не про это. Вот, закон о референдуме, который сегодня, да, в каком чтении? В первом чтении принят? Ні, він тільки зареєстрований сьогодні. Зареєстрований. Что, почему, зачем? Вот розкажи людям. Закон про референдум – це взагалі перший закон з пакету про народовладдя. От
ми говорили про це на парламентській, на это была одна из таких струн, которые вот звучали в президентській кампанії. Да? І от чому ми так довго їх виписуємо? Бо попередній закон про референдум був у 2018 році визнаний неконституційним. Тобто він не существує зараз? Зараз взагалі в нас є прописані певні статті в Конституції, які якраз регламентують референдум, але ні процедури, ні імплементації рішень референдуму немає. Взагалі в історії сучасній України було 2 референдуми. 91-й рік про незалежність і 2000 рік. Там було про 300 депутатів, про двопалатний парламент, про скасування недоторканності народних депутатів. Але вони не були реалізовані, бо не було прописано цього механізму, яким чином оце от волевиявлення народу вступає. Ну, сейчас как будет. Понятно, что вы это примете, потому что есть у вас большинство. Я думаю, с этим у вас буде там консенсус, там особо ділити нічого, да? Я думаю, що інші фракції теж приймуть. Ну, немає такого закону. От він був у 2012 році, ще за часів Януковича, зареєстрований, визнаний неконституційним, бо він там понапихали кучу речей, які би там маніпулятивних, скажімо так. Зараз чому його так довго Стефанчук готував? Бо були експерти наші, були експерти ІФЕС, це якраз організація, яка цим займається. Швейцарія, бо в них це якраз дуже часто такі бувають. Ну, у них це, як же, кожне добре утро. Да. Хоча в нас інша буде модель, у нас все-таки національний і регіональний, вони якби по-іншому будуть прописані. Про регіональний це ще тільки буде робота починати, щоб там не, чому дуже важливо його ретельно виписати, щоб не було якогось натяку на сепаратизм, от, що стосується місцевих. По загальнонаціональному. Є різні типи питань, які можуть виноситись. І, до речі, новинка, ці типи в Конституції прописані, там нічого нового. Але от новинка цього законопроекту, що можна буде електронним голосуванням собрати некое количество підписів, да? Да, і підписів, і в принципі, будуть пропрацьовувати, щоб і голосувати можна було на референдумі, щоб українці, які там за кордоном, могли голосувати. Тому це було б, Но это же надо жесткую регистрацию вводить, как банковскую, только жестче. Дия есть. Ну, я понял, да. Но путь понятен. Я про угрозы. Даже можно идеально прописать закон. Даже можно идеально застраховаться там, вот этих всех каруселей, там, как угодно, да. Но есть один нюанс. На референдум действительно решает очень многое. А его решения, кстати, обязательны или они... Обязательно. Обов'язкові, але є перелік питань, які не можуть бути винесені. Но если уж вынесено, то решение обязательно, и уже ни президент, ни парламент, ніхто нічого сказати. Конституційний суд може скасувати ще на етапі подачі своїх заяв. Считает, что неконституционное формулирование. Да, абсолютно. Смотри, вот там сколько-то миллионов избирателей, да? Вот кто-то регистрирует такой законопроект, вот его вносят. Все-таки одним из важных элементов такой тотальной демократии, всеобщей, да, является равный доступ к медиа, да? Вот честно, я его тут не вижу, потому что у нас, во-первых, 75% медиа принадлежат олигархическим группам. Я боюсь считать, какой процент из этих медиа, особенно если брать информационный сектор, принадлежат людям, которые напрямую транслируют повестку Дня России. Почему они не могут запудрить людям мозги и искривить реальность, и воздействовать так, что мы через этот референдум получим там упразднение України. Там якраз є такі запобіжники, бо є фактично тут дві складові. Може, тільки на референдумі може бути винесене питання зміни території. Але виняток, якщо це становить загрозу територіальній цілісності. Тобто приєднати, умовно кажучи, можна, а отнять нельзя. Ну, хоть так. Я, кстати, про інформаційну безпечність з ким... бо є ж там, наприклад, міжнародні договори, вони ж якраз, у випадку, да, якби там понятно, да, изменение границ. Це якраз через референдум. Но вот ты опять, такое корявое слово, коммуникационщик, медийщик. Но все равно это так. Когда сменилась власть, и много говорили про медиавплыв там России и так далее, не буду там фамилии называть, говорили, что с этим будет наведен порядок, и то, что не будет, как при Порошенко, типа при прежней владе, там Медведчуку было все позволено, и они скупали каналы. Так вот, прошел год, я не вижу ни законодательных актов, ничего. Медведчук условный, там не обязательно его фамилия стоит, да, продолжает захватывать медиапространство Украины. Скоро выяснится, что с проукраинскими взглядами будет некуда пойти.
И вот что тогда делать? А мне кажется, что они ведут призывную деятельность не только просто против там, каких-то абстрактных людей или каких-то абстрактных порохоботов. Да, там. Они ведут деятельность в том числе и против вашей партии, против вашей власти. И вы на выборах это увидите, кстати, даже на месте. Вот что с этим делать? Это же прямой вплив России. Где меры по защите медийного рынка? Перше, я би все-таки не треба перебільшувати вплив інформаційних каналів, бо їхня насправді частка, от ви ж дивитесь рейтинги, вона набагато менша, ніж загальнонаціональна. З приводу того там законодавства. От ми думали, можливо, це можна врегулювати, наприклад, антимонопольним законодавством, щоб там якось встановити там не більше якоїсь там... Ну, каким-то образом отрегулировать с той, с другой стороны. От ми навіть під час підготовки закону про медіа, ми про це думали, але формули, от чесно, не знайшли. Чому? Бо інформаційні канали, не можна виділити окремо з усього пулу каналів. Чому? Вони ж ліцензії мають, як інформаційний канал. Дуже складно це виділити. Більше того, якщо би так зробити, поміняти це от антимонопольне законодавство, то десь, де є одна FM-станція в регіоні, її бы пришлось, не знаю, штрафувати кожен рік, бо вона одна. На самом деле все это пустой разговор, потому что надо будет, они это обойдут. Они перепродадут друг другу там. Это же все как бы, одна. Уже прям мафия пророссийская, она там под разными фамилиями проходит просто. Это тоже не метод. Но в итоге мы остаемся с тем, с чем остаемся. Да, много слишком пророссийского контента. Ты же сама это видишь. Ми зараз от там фіналізуємо якраз закон про медіа. У нас і сьогодні була дискусія минулого тижня якраз з телевізійними каналами, з радійними по повноваженням Нацради. Бо Нацрада якраз заявляє, що вони, сорі за такі слова, абсолютно імпотентний орган. Бо так, як там прописані їхні повноваження, вони там можуть судитися роками, там 3 роки. Ну, а як це буде ускорено і проти кого це буде направлено, проти чого це буде направлено? Тут якраз от ми і шукаємо цей баланс, щоб були інтереси ринку збережені, бо не можна ж там всіх назвати, але не можна ж всіх називати там, не знаю, добросовісними, правильно, там апріорі їх всіх вважати. От якраз цей баланс і зараз шукаємо. Я думаю, що там наступного тижня ми вже зареєструємо на повторне перше читання. Вам много претензий по этой Нацраде, да? По поводу того, что вот она там каналу прямой, типа это ваши политические противники, значит, и так причем далее. Тут мы там, по-моему, 2 чи 3 члена наши. Там есть какие-то расклады, я не в этой особо не вникаю. Серьезно, это старый склад Нацрады. Но я бы хотел, знаешь, вот мне все равно, если каналы проукраинские, мне вообще все равно, кто там, чего там делает, да? Но если мы видим канал, который с утра до вечера рассказывает нам про воду в Крым, про то, как надо сдаться на Донбассе, про то, как надо это. Но можно ввести какие-то объективные критерии, чтобы они не транслировали или дать право Нацраде. Именно вот меня этот вопрос волнует, потому что мы проигрываем внутри. Нас мало, их много, и у них много денег. От якраз мова йде про якісь повноваження Нацради, які не зав'язані тільки на суд. Бо це можна чекати дуже довго. Але це, знову ж таки, це не може бути там позбавити ліцензії можна тільки через суд. Тому це можуть бути тільки штрафи, но в суд они могут с чем-то прийти, да, з таким серйозним, з чим-то. Такого плану. Більше того, тут, я сподіваюся, що міністр нинішній, новопризначений, якраз реалізує ідею Бородянського про такий моніторинговий центр. Він, очевидно, може бути на базі РНБО, який би і аналізував ці загрози. Бо Нацрада, вона, ясно, що вона моніторинг, там якісь железо, вони там закуповують. Но з точки зрення чисто безпечності. Абсолютно точно. Бо щоб це не було все-таки якоюсь там політичною цензурою. Бо, насправді, в Європі всі ці там канали, вони абсолютно виграють. Тобто вони приїжджають, там тут на нас там наступають. Я просто в ПАРЄ, член теж ПАРЄ, і там в тому числі по з питань свободи слова, там дуже такі ліберальні погляди, що там політики, ви хоч друг друга поубивайте в ефірі, умовно кажучи. Понимаєш, но Британія знаходиться в стані війни, наприклад. Поганими словами. Ми, до речі, були коли в Британії, і це якраз з головою цього комітету, Department of Information, ми якраз з ним обговорювали, бо навіть вони вже там вводять по hate speech. Так они Russia Today выписывают штрафи. В Литві запретили відкриту трансляцію російських каналів. Ми якраз теж про це говорили, але там, що ще Росія робить, вона тисне на Британію, що ви, якщо тут нашу Russia Today закриєте, ви ваше BBC... І для них не теж, там це ж якийсь там... Нам тут, Жень, в этом плане терять нечего, у нас там BBC нет. Вот.
у нас нічого там нет. Да? Ну, з приводу, от, взагалі, яким чином діяти з якимись там, з такими ворожими наративами і там оцими фейками, тут ясно, що там ісполнення цього законопроекту радянського воно було не дуже, бо воно там зразу викликало там хвилю обурення. Да, там була така буря в стакані. От, але, ну, трошки просто, я думаю, вони почали не з того. Вони зразу виплюнули текст, а треба було зробити якесь там експертне обговорення, причому залучити якраз Литву, Латвію, Естонію, ті, які теж межують з Росією. Взяти ті ж самі приклад, там, наприклад, Франція, яка прийняла законопроект про хейт-спіч, там такий, ну... Правда, не очень действует, ну ладно. Так він тільки прийнятий, він ще не вот-вот. Давай про Ткаченко. Я просто его не видел, ничего не знаю. Да. Вот, но он министр, который в том числе отвечает и за информационную политику. Да? Там я уже много чего... Ну, я в Фейсбуке можно все прочитать, да? Что он пророссийский, что он там такой, что он другой, что он третий. Ну, я понимаю, что лично его тут хотел бы видеть, но... Расскажи вообще, какой будет политика в области культуры и медиа, особенно, вот, на твой взгляд, но это же твой товарищ. Да. Ну, ти ж знаєш його намірення. Наш комітет, я заступник голови комітету з питань гуманітарної інформаційної політики. Ну, по-перше, тут, звичайно, що відсутність міністра дуже вплинула на секвестр, коли урізалися видатки, на зараз там от були купа скандалів по Держкіно, по цьому центру Довженка, по, ну, багато. От, коли рішення не приймаються, коли нет повномочий. Це якраз показує, що не можна дуже довго мати виконуючих обов'язків. І ми, до речі, все одно дякуємо тим, хто залишився, бо, ну, так сталося, що Бородянський, коли заходив, в нього була дуже велика команда, але ця команда з ним і пішла. Но остались все-таки люди, вони працювали, і ми теж їм благодарні. Так, і залишились там буквально на пальцях, можна перелічити, там Світлана Фоменко, ми їй дякуємо, Артем Біденко, тобто вони якось там намагалися це все Но все одно міністр є міністр. Абсолютно точно, бо це є політична відповідальність, це є політичний вплив, це там піти до міністра фінансів, до прем'єра, там пояснити. Коли був секвестр бюджету, наш комітет виконував роль такого колективного міністра. Бо, ну, там, якщо починати, ну, згадати, з чого ми починали і чим ми закінчили, то ми, ну, дуже ще... Но удалось погасить эти очаги, да, которые вот с культурой были связаны, с кино? Ну, все одно зменшилось фінансування, але ми зараз от продумали такий пакет допомоги креативним індустріям разом там з Офісом Президента, з Президентом, бо він, ну, йому це близько, він хоче допомогти креативним індустріям. І він якраз буде стосуватись не просто якихось от тільки зараз, да, заходам, а взагалі ми хочемо прописати, що гранти може надавати не тільки Український культурний фонд, але й Держкіно, Інститут книги, Ну, меня в данном случае, ты понимаешь, меня волнует больше вторая часть названия министерства информационного. Ну, допустим, я очень рад, что Александр Ткаченко поддержал моего друга Александра Ройтбурда, человека, безусловно, лучшего директора музея. Олександр Ткаченко і весь наш комітет, ми там і звернення, да, так я знаю, вони молодці, тут вопросів нет ніяких. І наші, до речі, депутати одеські, вони якраз там постійно це приходять, там Саша Горенюк, це я так розумію, що на його окрузі, вони там знайомі, вони там акцію проводили в суботу в Одессе, так что... Нет, молодцы, вопросы все навалились. Ну вот смотри, у меня когда назначили Ткаченко, или за день до этого, ну когда было уже понятно все, такое издание «Телекритика» позвонило и спросило, вот что вы думаете про Ткаченко? Я сказал, ну я ничего про него не думаю, я только знаю, что он медиа-менеджер очень опытный. Как министра, как политика вообще не знаю, ничего. Я сказал, что критерий вот для меня будет один. Это четкая позиция, ну, в медиа-войне. То есть мы перед ними не делаемся как лузеры, да, перед этой российской войной, да. Это поддержка вещания на оккупированных территориях, в том числе канала ТР, да, и Крым, и Донбасс, и все остальное прочее. Вот как, на твой взгляд, в этом направлении будет развиваться политика государства через Министерство? Ну, по-перше, от якраз ми до ефіру, буквально за 2 хвилини, з Ткаченком говорила, і він підтвердив, що до кінця цього тижня будуть вже розблоковані повністю кошти, вони там прийдуть на рахунки каналу. І це все-таки ще раз підкреслюю, що має бути політична воля, такі от, ну, людина, яка відповідає за сферу, бере відповідальність, от Кітаран там пробиває, всім дзвонить, щоб все, все запрацювало. Тут тихий человек не может быть на такой должности. Это в Украине, да. Тут инициатива должна быть однозначно. Да, абсолютно. І тут ще важливо, ну, для нас, ну, насправді цей уряд, він, скажімо так, уряд Шмигаля має на увазі, він, ну, менш свій, ніж був
навіть уряд Гончарука, бо в уряді Гончарука було більше депутатів, міністрів, які були до цього в списку «Слуги народу», були депутатами, тобто були в команді. Тут менше. І тут якраз те, що це депутат, який став міністром, це дуже важливо, бо є не просто відповідальність професійна за сферу, там якісь плани, політична відповідальність. Коаліція дійсно його делегує, вона більшість. І він точно там не перестане брати, я сподіваюся, трубку і там ходити на комітет і так далі, тому подібне. Тому тут що перше треба зробити? Аудит, що є зараз. Бо було все-таки розділене міністерство. Ну да, там же все вже таке, як, переделали. Да, переделали. І там до сих пір старий Мінкуль десь там є, значить, своїми проблемами, які ми теж там сковернули по цим всім напівукраденим державним Жень, давай не будем углубляться, не так много времени у нас. Вот просто скажи мне, это будет проукраинский министр, который будет поддерживать наше медиа-направление, который будет поддерживать нашу українську культуру там, і так далі. Це буде український міністр, який підтримує українську культуру, українські дії в українському просторі. І це, до речі, теж така маніпуляція, оці проукраїнські, проросійські, бо, я пересказую те, що пишуть про нього в Фейсбуці. Я ж хорошо, добре, це важливо. Але просто в чому взагалі проблема такого високого накала страстей, коли там, якщо я Західна Україна, як так можна було людей лбами сталкивати? Я навіть, я просто такий більше центрист, по натурі. Я можу поговорити я можу говорити з Максом Бужанським. Він представляє своїх виборців, чи Куніцький, чи що. Просто продовжуючи. Треба, все-таки розуміти, що це українські люди. А от проросійські – це вже люди з російськими паспортами, які там управляються з іншої країни і так далі. Бо тут, якщо ми тут клинцей вбиваємо... Я не буду вашу монобильшість разбивать дополнительными вопросами. Меня это не очень, честно, интересует. Хотя это не обидно вообще. Слово монобильшість, это же не вы придумали, или вы придумали? Мы придумали. А вы сами придумали? Да, мы сами себе придумали. Турборежим мы придумали. Ну и как? А что-то турборежим не притормозился сейчас? Нет? Притормозился, конечно. Я вважаю, що хватить уже турборежима, а має бути якесь уже більш свідоме планування. Бо коли ти заходиш в парламент і в тебе є, умовно кажучи, 50 законопроєктів, які ми зареєстрували в перший же день і почали швидко розглядати, це одне. А зараз їх умовно в кожному комітеті по 10, да? В тому числі не тільки ті, які подаємо ми, але подає опозиція. І воно нагромождається. Треба зараз просто вже зрозуміти, що пріоритетніше, що може зачекати, які рішення там зараз треба виносити. Уже має бути якесь планування. Більше того, ми, виявляється, навіть перші ввели план законодавчих робіт. Такі розказуємо, що неумехи, фотографії і так далі. Це не бюрократія. Бюрократія – це коли приймаються закони, які не мають відношення до реального життя. Все одно має бути планування. Бо що відбувається? Коли там не проговорені якісь складні закони, то в останній момент виявляється, що в них немає голосів. А давайте пример приведу. Да, вот из вашего турборежима просто был закон, буквально это май. И он был в повестке дня, кстати говоря, так называемый закон о двойном гражданстве. Это не закон о двойном гражданстве, это ему ярлык такой прилепили, там есть части разные, это куча разных совершенно поправок. Вот итог, внес президент. Потом мне сказали, что он что-то неконституционным нашли. Президент его забрал, как я понимаю. Ні, він не забрав, він не відкликаний, але все-таки ми будемо його... Перенесенный на осень, правильно? Ми будемо його якимось чином допрацьовувати. Я знаю, я со многими фракциями говорил, и с вашими, и с главой комитета, с Лубенцом, там со многими людьми. Комитет, по-моему, позитивное решение принял. Ну, по крайней мере, все равно это перенесено. Я просто про что? Там есть куча спорных моментов, которые не буду касаться. Вот про то, что там двойные паспорта с кем-то, там это как бы другое. Там есть один момент, который, например, нивелирует решение Зеленского о предоставлении гражданства украинского ветеранам АТО. Вот если я все время имя повторяю во всех эфирах, такая Юля Толопа, она гражданка России, она отвоевала все эти годы, там у нее дочка, она живет в Киеве. И по указу Зеленского, там разные люди получали по-разному гражданство. Кто по рождению, кто-то там в Украине родственник, кто вот как она за заслуги перед Украиной. Один из первых был указов Зеленского о предоставлении ей вот таким людям гражданства.
На самом деле хотят этих людей больше, я просто говорю про то, что известно, да? Вот. Він навпаки не нівелює, він спрощує отримання. Подожди меня. Вот я просто расскажу, что дальше произошло. Сейчас у Юли есть бумага, называется временное удостоверение. Не только у Юли, у многих, да? И там есть условие, что человек должен документально отказаться от гражданства РФ. Но проблема в том, что РФ в принципе не выдает отказов от гражданства никому, и уж тем более оно не даст отказов от гражданства тем, кого они считают врагами, пособниками фашистов, там, участниками незаконных бандформирований, как Добровольческий батальон, где она воевала, да, которые преследуются там по закону, по уголовным делам. Они, в принципе, они же преследуют, они даже Сенцова считают своим гражданином, понимаешь? То есть им невыгодно давать это. Вони його судили якобы як правильно. То есть их интерес в том, чтобы освобождать вот этих людей, которым Украина дает гражданство, а от своего гражданства нет. Наоборот, это им невыгодно. И там в этом законе есть одна там страничка такая, АБВГД пункт, где этим категориям людей, которые преследуются, которые воевали и так далее, дается право написать заявление здесь, штамп, печать, там, бумага из Министерства закордонных справ, и у человека нет препятствий для получения нормального паспорта. Люди сидят без паспортов нормальных, срок идет, там, по-моему, 2-летний срок, да, и прошел уже год с того указа, сейчас уже больше, чем год, да, и вот закончится, если вы это все быстро не сделаете, по крайней мере в этой части, потому что спорить о двойном гражданстві можна вообще там всю каденцію. Я просто знаю, це скандальне. Більше того, це закінчиться тим, що навіть якщо ми його приймемо, то буде подання в Конституційний суд, і більш ніж напевно Конституційний суд скаже, що ну смотри, но эти люди лишатся гражданства, которым дал Зеленский гражданство. Может быть, стоит этот закон разделить и вопрос двойного гражданства для каких-то там. Да, вот выясни, пожалуйста. Якраз тих, хто подавав, чи можна це внести просто окремо? Конечно, щоб це потому что когда это пакетом вносится, ты понимаешь, там есть вопросы, которые в принципе не вызывают особых споров. Но есть часть вопросов по совмещению должностей, там, родственников, двойного гражданства, чего-то. Мы же говорим о людях, которые не хотят иметь второе гражданство. Да, которые хотят иметь одно гражданство. Да, точно, они должны сказать своей стране, Украине, гражданам, которыми они уже являются, законным основанием разных, да, что я отказываюсь от гражданства РФ, потому что РФ отказывает от гражданства не даст. Не прошу, выдает. да, рассмотреть вот это просто отдельно, потому что так можно, Конституционный суд там все это умрет. У нас завтра засідання малої фракції, це теж скажи, пожалуйста, это будет важно и правильно. Просто это сдвинет многие вопросы. Смотри, я очень рад тебе, что ты пришла. Уже все? Час прошел? Нет, мы можем потянуть еще. Давай что-нибудь еще обсудим. Нет, у нас тут нет, кстати, такого прям уж это... Так, что-то у меня тут было. А давай поговорим про то, что тебе интересно. Что тебе интересно в жизни? Ой, у мене зараз стільки тем. Чесно, от мені зараз цікаві стали взагалі от проект, який реалізується. Я сама б ніколи не подумала, як гуманітарія, взагалі, велике будівництво. Я зараз цікавлюся взагалі дорогою М-18, який йде по моїй Тернопільській області. Ага, все собі в дом, все в дом. От, і це, до речі, дуже, по-моєму, правильний шлях. Ясно, що можна там сміятися про 500 тисяч робочих місць і так далі, але не 500, 50, хай буде 50 тисяч робочих місць. Дорожне строїтство в будь-якій країні производить фурор. Бо це додаткові, хтось там потім побудує заправку на цій трасі, туристи будуть їхати швидше не знаю, на той самий там в Карпати. Тобто це хочеш бути міністром інфраструктури? Та ні, звісно, там Криклій прекрасно справляється і без мене. Але чим більше таких речей, вони дійсно будуть і об'єднувати країну, і додавати якоїсь позитивної повістки дня. Бо тут відкриєш чи інтернет, чи відкриєш хочеться накритися кришкою гроба і закритися, чи замотатись в плед і все. Тому такі речі, і якраз ті, які можуть нас якимось чином об'єднати. Я дуже зараз, до речі, жалкую, що ми скоротили це фінансування, але думаю, що ми в наступному році, вже там коронавірус дійде, ми зробимо проект такої шивання країни для молоді, для школярів, обміну, щоб вони жили там з різних територій, приїжджали. Понятно, да. І це не просто там на Різдво приїхати колядок поспівати в Львів. Ні, це 2 тижні прям з проектами, з... не просто так там рот пооткривати, да. Щоб в школі там брати участь. Це якраз дуже, я би на це... Сейчас, знаешь, раз такая прогрессивная в плане экономики тоже, хоть гуманитарий, есть такой в Украине проблема такая, что у нас, по-моему, я боюсь соврать, до 40% электроэнергии уходит в землю, знаешь? У нас станции работают, не прекращая,
І електричество ночью на розход же падає. Ні, у нас зараз велика вообще проблема в енергетичному ринку. Я теж це все, ладно, не буду трогать. Я про електромобілі просто. В Україні много електромобілів. Ми, до речі, продовжили льготне оце от ввезення без ПДВ. Правильно. Так у нас это огромный перспективный рынок вот этого именно. Электричество, это же и экология, и все дешево. И по большому счету, вот у нас сколько энергии производится, если им хорошо распоряжаться, да, то можно даже бесплатно заправлять электромобили ночью. Ну, это я так условно говорю. По крайней мере, дешево. Тарифу. Да, по крайней мере, дешево. И это сильный толчок тоже будет для экономики. Ну, там еще и много всего. Да, найдемо багато поштовхів. Хобі, є, як не дивно, це, город. Це, звісно, можна назвати як гарденінг, але, от ми буквально на дачі висіяли, знову змерзли огірки, просто висіяли, вони змерзли, холодно. А який твій любимий фрукт, овочі? От, і ми перший раз, до речі, я дуже люблю персики, от у нас перший раз персики зав'язалися вже от на дереві. От. Так що в нас, і помідори посаджені, і огірки висіяли, кабачки. Не класне хобі? Да? Заспокоює. Мужу повезло. Кому? Мужу. Муж копає. То есть не очень повезло, Нет, да? И сапая. Короче говоря, я хочу тебе пожелать плодов, и чтобы завязались они, и чтобы они выросли. Да. И это хорошая метафора. И в саду, и в огороде. Хорошая метафора. Да, и метафора хорошая, да, и в политике тоже. Потому что как ты ни крути, политик, ты молодой, все это у вас только, в принципе, что такое год? Извини меня, там, Демократическая партия США существует 200 лет. Вот. Да? У вас впереди, может, конечно, и развалиться. Тут уже дело такое. В Украине все происходит очень быстро. Но, по крайней мере, чтобы ты успела много сделать для Украины. Вот и все. И для возвращения Крыма и Донбасса. Будем. Дякую. Спасибо, Женя Кравчук, Дякую за то, вам. что пришла. Всего доброго. Смотрите от этого.